Перед началом відео хотів би вас поблагодарити за актив, за те, що дуже тепло прийняли мій предыдущий відос про Зізер, про павучка про моєго. Я, якщо чесно, не ожидав, і я був в шокі просто. Нас 55 чоловік, ви взагалі розумієте? Це іу! Спасибо вам огромне, що підписуєтесь, спасибо, що коментуєте. І всіх обнімаю крепко, низький вам поклон. Всім привіт! Ви на каналі Broken Blind. І сьогодні хотів би вам розказати немножко про свій автомобіль Jeep Cherokee KJ по прозвищу Помідор. Начнемо, як завжди, з кусочка історії. Автомобіль у нас з'явився в 2002 году, випускався до 2007. Всього 5 років. Прийшов він на зміну старому XJ квадрату. Його так навіть в США, кстати, називали брік, кирпич. І що визвало крепке негодування зі сторони джиперів. Тому що ось вам, пожалуйста, фотографія XJ. І подивіться, пожалуйста, на цього покемона. Різницю ви, очевидно, бачите. Лінії стали трошки більш залізані, і він став більш європейський. Самий прикол в тому, що в США його прийняли спочатку скептично. Настоящі трушні джипери там сказали, що це не джип, коротше. Всі остальні люди почали його покупати, і на сьогоднішній день статус у автомобіля вже культовий. Так що, в принципі, його люблять, але джипери його не вважають джипом. Як, в принципі, ці постійні війни між всякими новими моделями, як обично. Є60, коли випустили після 39-ї, що було? То саме. Ой, фу-фу-фу, а зараз Є60, ого-го, о легенда, о божественний автомобіль. Ще та сама історія. По факту, машинка інтересна. Це був перший, кстати, внедорожник, який був з рамою і спереді була незалежна підвіска. Що нам дало після старих квадратів? Офігенний комфорт во время їзди, управляємость относительно лучше, ніж двохмостова, і в цілому нормальна проходимость. Следующий интересный фактик. Откуда вообще пішло название Jeep? І що вже стало, так сказати, іменем нарицательним? У нас всі внедорожники зараз називають Jeep. По факту у вас є з цього названня дві букви. Перша і остання. Перша J і P. General Purpose. Общого предназначення. Назвали її так, тому що в 41-му году Jeep Willys були в накладних для воєнних написані не як Jeep, не як теренувка, не як внедорожник, а як машина для общого предназначення. І так їх називали між солдатами GP, тобто ці дві перші букви, приклеїлося названня Jeep. І, в принципі, з 50-го року марка була запатентована, названня було запатентоване. От така вам цікавостка. Машинка випускалася з 4 чи 5 моторами, але самі популярні це дві штуки, це 2.8 CRD, він так називається, це дизель, і 3.7 бензик. У нас конкретно 3.7 бензик, мотор V6, блок чугунний, голови алюмінієві, кришки клапані железні, що на сьогоднішній день теж вау, нічого собі, не у всіх машинах таке є. По проблем, по суті, немає з цим мотором ніяких, крім розходу, звісно. Що треба? Треба слідити за маслом, желательно його міняти вовремя і не катати на ньому 10-15 тисяч. 5-7 тисяч заміна, 5-7 тисяч заміна, все у вас буде тоді хорошо. Тоді і ГРМ нормально у вас буде натягнутий, і, не буде нічого перескакувати, все буде у вас топ. Це саме головне. І температура. По проблемкам ще з температурою, того що якщо ви його будете сильно крепко качегарити, то у вас починає голови викручувати. Теж, в принципі, лічиться, торцуєте голови, міняєте прокладки і їздите собі з кайфом. Но не особо це дешеве заняття, тому дуже не советую. Тому що ми вже тут цим займалися і є як є. Хоча у машини пробіга 150-160 родного. І в цілому польот нормальний. Моторчик мощненький, хватає його отак ось, 215 коників, 300
щоб не збрехати, по-моєму, 330 або 380 момента. Не пам'ятаю точно, ну, коротше, около 350, візьмемо середній. Його вистачає для цієї тачки отак ось. Ви себе комфортно чувствуєте, тому советую. По компоновці все видно, все просто, все під рукою. Видно, що мотор робили для внедорожжя, скажімо так. Того, що у вас генератор зверху, у вас забор воздуха максимально зверху, і все, в принципі, так скомпоновано, щоб було все в швидкому доступі, і ви особо не парилися, не за проводку, ні за що. Все підняте, низ у вас максимально пустий і свободний. От і все. Із інтересних речей, ну, якщо таку штуку бачили, можу показати акумулятор. 50 ампер-часов акумулятор і 1000 пускового. Ну, не кожен день таке встрітиш. От. Так що, навіть газліфти є, прикиньте. По моторчику все. Впереди у нас двухрычажная независимая подвеска на торсиончиках. Сзади классический мост на пружинах. Рычаг. Ресор немає, що дає нам комфорт во время їзди. Він м'ягенький, але із-за того, що у вас мотор тяжелий, то на лежаках ви будете клювати трошки мордою. З цим треба смиритися, це особливість така в машинки. Задній мост у нас з автоматичною блокировкою. Ви чуть-чуть газку йому даєте, у вас редуктор блокується і оба колеса одразу крутяться одновременно. Класна штука, якщо ви десь катаєтеся в якесь внедорожжі. Класна штука, якщо ви хочете п'ятаки покрутити, бублики собі десь подріфтить трошки, похасанить. Хороша річ. Що в нас ще імеється? Імеється у нас редуктор з блокировкою. У вас іде, щоб я вас не обманув, по-моєму, він називається 242 редуктор і Select Track. Вот, це настояще його названня. У вас іде привод на 2 колеса, у вас іде постійний привод на 4 колеса, у вас іде блокировка на 4 колеса, нейтраль або повна блокировка з пониженням. Щоб максимальна блокировка це міжосєва диференціалів. Поправте, якщо я сказав ерунду, якщо херню сказав, коротше, напишіть в коментарях. Ну, вроді так воно називається. Коли всі 4 колеса сцеплені, вони крутяться потихоньку, медленно і без пробуксовок. Сама люта, сама злюча вещь. Плюс у вас ще є на автоматі коробки принудительний вибір першої або второї передачі. І благодаря всім вещам в совокупності можете заїжджати практично везде, де вам хочеться, і оттуда же і виїжджати своїм ходом. Кілька років назад, не знаю, якщо ви знайду в відео, ми на цьому апараті улетіли в кювет зимою. Почти перевернулися і благополучно самі оттуда же і виїхали на плохой резині. Благодаря блокировочці він собі сам потихеньку і виборсався. Так що беріть на замітку. Салон у нас простий, як табуретка. Нічого тут немає лишнього, ну і в принципі все, що необхідно, все є. Приятне що? Пластик у вас, він м'який. Батони м'ягенькі, ручки м'ягенькі. У вас нічого ніде не скрипить, не рипить. В цьому плані салон топ. По ткані, якщо у вас тканевий салон, практично неубиваємий, дуже тяжело тут тряпку заїздить. Кожаний салон, буде отака історія у всіх машин. Напоминаю, пробіг 160, у вас лопаються сідушки, лопається кожа. Для нього це норма абсолютно. По посадці, пожалуйста, 1,82 м, сидиш високо, сидиш над кришею, у вас ще куча пространства, ще ось скільки міста. Є круїз, є подогрів сідушечок, є у вас дворники автоматичні, наприклад. Ну і по суті, більше вам нічого і не треба. Немає у вас планшетів, немає кучі всяких кнопок, мільярдів, все максимально просто. Коробка, селектор КПП, так як і сказав, обичний класичний автомат з овердрайвом, кстати. Це така штука, яку можна включати або відключати. Якщо ви хочете хасанити, нажимаєте газ в пол, срабатує овердрайв, у вас скидує кілька передач автомобіль і починає валити на всі бабки. Ця річ відключається, можна її включити в будь-який момент.
Подстаканнички є. Кстати, за що я люблю американців? Пожалуйста, гляньте. У вас подстаканник і великий, і маленький. Сюди літрова бутилка вставляється, взагалі без проблем держиться супер. Або термос великий. І вам супер удобно їхати куди-небудь далеко. Приборка так само вся проста. Коротше, тут особо немає що розказувати, реально. Проблема, що, допустим, мені сильно не подобається, в нього дуже низьке лобове стекло. І якщо ви під'їжджаєте десь до світофора, вам постійно отак ось виглядувати, бо воно трошки неудобно, або ставати далі. Це такий мінус, що, допустим, мені чуть неудобно. Все остальне топ. Зеркала от такі. Я зі своїм зрінням спокійно здаю задом, тому що в них видно все. У вас зеркало, все, пожалуйста, як в автобуса, а як у Dodge Ram, плюс-мінус по розмірам. У вас реально тут видно все абсолютно, вони інформативні. Мертві поля, я не знаю, чи є смисл розказувати. Да, стойки здорові, куски ви не бачите. Є як є, це джип, тут нічого не придумаєш. Він такий, він специфічний, самобитний, тому... По музиці, не знаю, є смисл музики розказувати во внедорожному автомобілі. Музика грає, вона тут є. Диски, касети, навіть, кстати, касети. Класно то, що ви сюди сідаєте і ви себе чувствуєте, реально приємно, удобно. Якщо ви не гонитеся за всякими новими вещами, там, подогрівом руля, не знаю, якимось там свистілкам, цим переділкам, вам понравиться. Тут, вроді би, і немного всього, але він і немає недостатка. Він і не роздражає, і не кидається в глаза. Так що він вроді би і простий, але дуже приємний. Кстати, передні сідушки дуже удобні. То, що там розказують в інтернеті і чат GPT, не вірте, тому що передні дивани прям реально класні. Ми їздили на 500 кілометрів за раз і супер. Задній диван, звісно, барабан, бо він короткий, він м'який, він такий більш табуретка. І якщо десь далеко їхати, заднім пасажирам вам буде не особо удобно. Все при тому, що ми їдемо по всяким ямам, то в машині, в принципі, тихо. Так що ніде нічого, ніяких свірчків немає. Прикиньте, 25 років машині, 25 років, а ніде нічого не рипить, не скрипить, і пластик приємний. Можна було робити? Можна було зробити. Чого ви зараз таке не робите? Чого у вас, якщо зараз машина утилітарна, так ви її робите із камиша, говна і палок? Зробіть нормально для людей. 25 років машині, все приємно, все трогать приємно, все м'якеньке, все не дубове, не рипяще, не... Мене, слов, якщо чесно, іноді просто не вистачає. Можна. Чого раніше робили, а зараз не роблять? Чого метал гниє, годами гниє і не згниває? Його вистачає, він є. 25 років тачки американець. Все нормально, да, рижики з'являються, да, щось там. Там його стільки, що хватить його ще на наш вік отак ось. Так, ми тут акуратненько виїжджаємо, нема нікого. І все, моторчик наступив, пісня, симфонія, ричить, іде, біжить взагалі. Просто булочка. Приятна машинка. Нічого не можу плохого сказати. Во-первых, тому що вона наша. Во-вторых, він достойний похвали. Він дуже хороший, дуже простенький, дуже такий покладістий, чесний. Оце, мабуть, саме правильна до нього така характеристика. Він чесний. Він вас не обманує. У вас нічого лишнього немає, у вас немає ніяких до нього претензій, немає до нього до чого дочепитися. От він такий, який є. Без фальші. Із прикольного роздільний багажник. У вас задня кришка відкривається, заднє стекло відкривається віддільно, боковинка повним нажаттям відкривається віддільно, і плюс ще саме стекло відкривається з пульта на ключах. Багажник реально невеликий. Плюс ще оцей ось балон закисі азота займає реально третю частину багажника. Якщо його ще викинути відсюди, в принципі, буде сносно. Понятне діло, що це більше, ніж у легковушки, але щоб так щось сюди крепко запакувати, можна, якщо сложити переднє сидіння, верніше заднє, извиняюсь. Заднє сидіння, якщо сложити, тоді буде достатньо місця. А так, в цілому, якийсь ящичок з інструментами, щось там, якісь перевезти речі можна. Самий клас це оце ось таке казино. Якщо ви хочете десь виїхати на кофійок на який-то, пожалуйста, у вас є криша, ви собі сіли, можете собі сидіти,
чай пити і розговорювати. В цьому плані удобно. Так що, це і весь багажник. Тут особо нічого немає, що розказувати. Где папу потеряли? Ну і що в нас, в принципі, виходить? В общем итоге, якщо пройтися коротко по плюсам і мінусам, машинка живуча, машинка емоціональна, приятна. Сидиш високо, видно тобі далеко, тебе ніхто не сліпить. Плюс. Проходимость – клас. У вас більше 20 см від найнижчої точки в підвісці, від землі. Тоже можна заїжджати де угодно, нічим не зацепитись. А якщо ще поставити защитку мотора, таку, наприклад, як у нас стоїть, то взагалі шикардос. Ідеальна штука по ремонтопригодності, тому що все просто. І якщо ви хоч трошки пряморукий, а не з такими руками, ви собі спокійно зможете навіть і самому в гаражі з батєю там, чи з кінтами, чи хто у вас є там із близьких, та навіть самому просто сісти і ночі перебрати. Подвеска, от такі ось рычаги, от такою толщиною, привода, от такі ось, так що запас по прочності теж там реально присутствує. По мінусам, всі такі самі мінуси, як у кожної старої машини, якій 25 років практично. Якісь там моментики по ходовій, якісь моментики по мотору, десь якісь там вискочить якась check-engine. Временами буває засвітиться, посвітить 10 минут, виключається. Це для нього норма абсолютно. Він сам поламався, сам отремонтувався. Якщо сказати, що іменно якісь болячки, то по факту немає в нього ніяких болячок. Він реально простий і надіжний. От якщо його охарактеризувати двома словами. Із мінусів є, звісно, це розход. Ну, що ви хотіли? Почти 4 літра під капотом, вешка, плюс це американець, вони там особо по цьому поводу ніколи не парилися. У вас отакий ось дроссель просто стоїть, і от при кожному нажатті з відра бензика туди отак от плюх і улетіли. Щоб без брехні, можу навіть включити комп'ютер, показати розход. По бензу город 20-22, по трасі 12-14, при скорості десь до 130 км в час. В принципі, це для нього взагалі максимальна оптимальна скорость. Того, що у вас, пожалуйста, він у вас високий, рамний, тяжелий, на високому профілі резини, і банально після 130 км в час у вас починається оця біда, у вас починає його розколбасювати. Так що 90-110 – це ваша скорость, це буде вам з кайфом. І по карману буде приємно, і по комфорту теж буде те, що треба. Кстати, вони нормально переварюють газ 4-го покоління, ось тут докладно, іменно в цій машинці штаг стоїть 4-й. Город, розход 25, газа. Це такий нормальний розход. По трасі десь в районі 15. По деньгам самі посчитаєте, що у вас там вийде. В цілому приємлемо, ну, скажімо так, на повсякдень, якщо ви їздите много, крепко. Ну, так що треба заробляти більше, щоб не їздити на такій машині. Старайся, по крайній мірі, заробляти. І ще один мінус такий – світ. Штатний світ, ну, барабан взагалі. Штатний світ дуже печальний, вроді і фари здорові, і лампочки нормальні стоять. Коротше, в суху погоду він ще більш-менш, але якщо там дощ пройшов або якийсь туман, то не видно взагалі нічого. Сніми, пожалуйста, на цього бобра. У нас просто помощник є сьогодні на відео. Та хай собі розвлікається. Покажи свой грязный вид. Скажи, какой ты чистый. Какая морда. Автомат такий, думаючий. Ну, він нікуди не спішить. І машина, в принципі, вона вас не провоцирує, вона не для гонок. Хороший автомобіль сімейний. Посадить дітей, посадить тещу, закинуть палатку, вудочки, поїхати десь до ставочка, собрати гриби, зварити ухи. Це машина про це. Не про хасанство. Тут немає у вас, шашка вас не кусає, вона вас не провоцирує. Він наоборот такий, братан, не спіши. Я такий м'ягенький, я такий ось весь плавненький, в поворотах кріниться, ну і хай кріниться. Зато він пливе по дорозі, ви нічого не чувствуєте, ніяких відбоїв, ніде ніяких етих. Кстати, і ще плюс один, то що тут впереді независима підвіска, тим, що ви все руль пускаєте, його нікуди не тягне.
У мостовиків все одно є оцей прикол, як на Волгі, що вам треба постійно підрулювати ліво-вправо. А тут такого немає. Він комфортненько собі пливе, розсікає пространство. Знаєш, тут тільки не вистачає CC Cage і оцього «Cause you are young», та-та-та-та, і просто летиш. А взагалі про машинку хотілося б сказати, що ми на ній їздимо 3-й год, і я би її мог сравнити, мабуть, знаєте, з такою собакою, з дворняжкою. Вона вам передана до просто потери пульсу, до кожної своєї клеточки, до кінця своєї життя. Він у вас заводиться в будь-який момент, він вас любить, вас жде постійно, і ви от з ним щось там случилось не так, ви йому якусь запчастюлінку підкинули, і він такий вже радується. І не знаю, як це об'яснити словами. Може ви подумаєте, що я просто кончений чоловік, але по відношенню є таке. Це самий мій любимий автомобіль серед всіх моїх машин. Він не самий красивий, він не самий удобний, він не самий бистрий, але він самий лучший. І якщо ви хочете взяти собі джип, попробувати, він підійде, мабуть, більшості людей, тому що якщо ви любите старі машини, якщо ви готові смиритися з якимись їх недостатками, з якимись мікропроблемками, беріть, навіть не думайте, бо машина приємна, машина стоїть своїх денег. А на цьому все. Спасибо вам огромне, що додивилися до цього моменту. З вами був Бодька Павук, мій помідор. І всіх обнімаю. Вибирайте машини по душе, кайфуйте, катайтесь. Зустрітимося десь на дорогі. Па-па!